Відплата за вогонь. У Черкасах служба утримання будинків вимагає у мешканців однієї з квартир поремонтувати під'їзд за власні кошти. Півроку тому у цих людей майже повністю згоріла оселя. Вогонь перекинувся і на парадну. Причиною пожежі стало коротке замикання. Мешканці будинку упевнені – усе через стару електричну проводку. У комунальників інша думка – у біді винні власники квартири. Подробиці у моїх колег. Оце, мабуть, туалет та двері. Це куточок отут, в великій кімнаті. Іван Тимофійович показує світлини своєї квартири, зроблені після пожежі. У квітні минулого року згоріло усе – меблі та апаратура. Вогонь пощадив лише старого кота. Зараз пенсіонери відновлюють нажите роками. У цьому допомагають друзі та сусіди. Відновлювати доводиться навіть проводку, через яку сталося коротке замикання. У нас різне спрашували, а курите, а п'єте? Ми інженери-електрики, ми люди з вищим образованням, ми розуміємо, що треба щось виключати, нічого не можна залишати. Не було у нас нічого включено. Ремонту потребує не тільки квартира, але й під'їзд. З оселі вогонь перекинувся на парадну. Перекриття у цій двохповерхівці дерев'яні, тому полум'я пошкодило його. Місцева СУП відразу після пожежі планувала проводити ремонт у під'їзді. Та потім звинуватили усьому погорільців і всі витрати поклали на них. Враховуючи, що коротке замкнення сталося саме в внутрішньоквартирній мережі, то, відповідно, власник не дотримувався певних вимог, правил, які затверджені чинним законодавством. Тепер родина Сало винна комунальникам майже 5 тисяч гривень за відновлення зовнішньої електромережі. Окрім цього, власними силами мають зробити ремонт у під'їзді. Свої вимоги СУБ роз'яснив не тільки погорільцям, а й сусідам. Люди обурились. Нас поставили до відома, що винуваті жильці квартири номер 10 і що вони повинні зробити ремонт в під'їзді і відремонтувати дах. Людям потрібна допомога, щоб було де жити, а не тільки в під'їзді зробити ремонт. Вони не можуть зробити в під'їзді ремонт. Погорільці впевнені, коротке замикання сталося через перепади напруги у мережі. Через кілька місяців після пожежі родина Сало запросили фахівців черкаських електромереж, аби ті перевірили проводку. Олена показує офіційний акт електриків. При обстеженні вашої присутності було виявлено незадовільний стан приєднання нульового провідника у ВРП 0,4 кВт. Для усунення цього дефекту вам було запропоновано звернутися в КП «Придніпровський СУП», яка обслуговує цей пристрій. Та на ці зауваги у СУБі не реагують. Комунальники вирішили через суд добиватися відшкодування у погорільців. Ірина Головка, Віка Новини.